Зняв маску. Лукашенко більше не приховує ані намірів, ані любові до режиму Путіна, якого вже рідним братом обізвав. Білоруський диктатор, який 8 років уникав питання, чи Крим визнав окупований український півострів російським і став рупором та сателітом Кремля. Ба більше, на догоду своєму господарю розмістив у себе російських військових та техніку і просить ракетні комплекси і навіть із ядерними боєголовками. У можливій війні, каже, буде на стороні Кремля і вже готує навчання спільні з московитами біля нашого північного кордону. Юлія Кирієнко продовжить про геополітичні плани лукавого сусіда. Крим де-факто. Це російський Крим. Майже 8 років уникав будь-якого визнання Криму російським, тепер зібрався навіть туди в гості. Олександр Лукашенко дедалі більше підігрує у своїх заявах Москві. А в інтерв'ю найголовнішому путінському пропагандисту свої відповіді ніби читав з листка кремлівської методички. Я ніколи не буду на стороні того націоналістичного угару, який сьогодні відбувається в Україні. Так, самопроголошений президент Білорусі намагається сподобатись кремлівському сидільцю Путіну. Він для нього остання надія залишитись при владі. Бо ж Захід не визнає його режиму, кажуть білоруські експерти. Ба більше, вже у лютому наступного року в Україні мають змінити конституцію через референдум. А це може означати, що Лукашенко, як і Путін, прагне так званого обнулення президентських термінів, аби ще довше всидіти у кріслі. Лукашенко хотів би отримати підтримку Путіна. Судя по всьому, Путін не дуже доволен этим вариантом. И вот этими заявлениями по Украине, по Крыму Лукашенко хочет как бы задобрить Путина. Вустами Лукашенко говорить Путін, упевнені українські експерти. Таку різку риторику Лукашенка помітили у США та ЄС, якому ще й дошкуляє міграційна криза, влаштована самопроголошеним. Тож США запровадили новий пакет санкцій проти режиму. А про Україну говорили на безпековому саміті НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Його учасники попередили Росію, Україну чіпати не слід. Я думаю, що цілком очевидно, що Росія вже знає, що вона заплатить високу ціну, і санкції є одним із способів. Білорусь – частина Росії де-факто, заявляють у Міністерстві оборони України. Тож напруга наростає не лише на наших східних кордонах, де Кремль продовжує брязкати зброєю, а й північних, кажуть в оборонному відомстві. Там підрахували кількість російських військ на українських рубежах і прогнозують, ті можуть активізуватись уже наприкінці січня. Зараз навколо України та в тимчасово окупованому Криму в постійній готовності перебуває 41 батальйонна тактична група, з яких 33 на постійній основі, 8 додатково перекинуті до Криму. Нині на кордоні з Україною і окупованих територіях Криму і Донбасу перебуває понад сотня тисяч російських військових, а ще важка техніка, танки і артилерія. Кремль влаштував чергову хвилю військових навчань у Ростовській області та окупованому Криму. Та й це ще не все. Агресивні маневри армії Кремля, ще й спільні з білоруською, вже от-от почнуться і на наших північних рубежах. Ота техніка, яка скупчується під Смоленським населеному пункті Єльня, може бути використана якраз для цих навчань. Що, ну, зараз ця техніка перебуває на відстані приблизно там 250-300 кілометрів від українських кордонів. Ну, вона може бути стягнута набагато ближче. Таким станом справ неабияк невдоволені і в США. Дипломат найвпливовішої країни НАТО вже заявив, Білий Дім не потерпить російського свавілля щодо України. Сам Альянс посилює оборону на своєму східному фланзі. Однак це не означає, що Україну от-от візьмуть до складу НАТО. Лише допомагатимуть дипломатично і фінансово. Виділили з боку ЄС понад 30 мільйонів євро на зміцнення оборони. Все це для них дуже чіткий сигнал, що вони мають думати двічі, а то й тричі, перш ніж ухвалювати будь-яке рішення військового характеру. Першою, хто у разі наступу Кремля прийме удар, буде, звісно, українська армія. Там за 7 років війни на Сході вже навчені воювати з Москвою. І вміють їй протистояти.